Прикарпатські дзюдоїсти знову на висоті. Давид Харебава, член юнацької збірної України, вихованець спортивного клубу «Кано», привіз чергову медаль з міжнародного турніру у Варшаві. А усього місяць тому у складі команди виборов срібло на чемпіонаті Європи. Наступний сюжет про нашу олімпійську надію. Остапу Цепердюку 13, та у його активі спортивних нагород чимало медалей. Хлопець каже, це й стало стимулом продовжувати заняття єдиноборствами тоді, коли цього не дуже-то й хотілося. 8 років у спорті та щоденні тренування далися в знаки. Остап виборов перше місце на турнірі у Польщі. Спорт для нього вже не просто захоплення. Без нього хлопець себе не уявляє. Це допомагає, наприклад, так навіть не захистити когось, себе, бути завжди здоровим. Дзюдо, воно виховує дисципліну. Давид Харебава у дзюдо з 5-річного віку. Зараз йому 19, і він уже призер багатьох престижних змагань, в тому числі міжнародних. На чемпіонаті Європи, який відбувався у Румунії, він боровся у віковій категорії до 21 року у командній першості. Українці виступили успішно. Ми другі в особистому заліку, другі у командному. Наші спортсмени поступилися усього одним поєдинком у фіналі грузинській команді. Пізніше був Кубок Федерації у Києві, де вихованець клубу «Кано» виборов срібло. Адже через травму плеча змушений був знятися зі змагань у самому фіналі. Та Давид не міг ризикувати своїм здоров'ям, адже попереду був турнір у Варшаві. З Польщі він привіз золоту медаль і вже готується до нових звитяг. Зараз буду готуватися на чемпіонат України по чоловікам. Там буду я боротися вже в новій категорії, до 90 кг. Раніше я виступав 81, зараз трошки вага пішла вверх, прийдеться в 90. Ну, надіюся, що там кажуть, хороший результат. Наставник переможців, тренер, що виховує чемпіонів, Валерій Корсун наголошує, спорт – це не лише медалі, це й поразки і розчарування. Проте радість від перемог затьмарює все і змушує рухатися вперед. Та головне, каже він, навіть не це. Спорт, насамперед, це здоров'я. Щоб бути здоровою людиною, треба займатися фізкультурою, спортом. Ну, щоб діти займалися, то їх повинні батьки направити, а ми тоді їм вже прививаємо любов. Або дзюдо, або кендо, або айкідо. Це такі три дисципліни, які у нас у клубі культивуються. Історія спортивного клубу «Кано» починається з 1990 року. Його відвідують і діти, і дорослі. Найстаршим вихованцям за 50, наймолодшим – 5. До них тут особливе ставлення, адже вони – наша олімпійська надія.